Саме там, в краєзнавчому музеї, можна відвідати виставку і пожертвувати кошти і скриньку. Можна також придбати роботи цього рівненського художника, які він подарував місії «Православне діло». От. Ну і всі ці кошти від проданих картин і пожертвовані кошти підуть на покриття боргу. Бо нам фактично вже зробили, майже зробили в борг люди цей молитовник.